Всім привіт! Вітаю на каналі порталу SmartphoneUR та пропоную анонс планшету від Blackview, модель Tab 16. Новинка, яка прийшла на заміну Tab 15. Ну, не зовсім прийшла на заміну, а дуже добре доповнює цей пристрій. Чому? Тому що у нього великий дисплей, 11 дюймів, 4 динаміки, хороший процесор і 260 тисяч балів в тесті AnTuTu. Скільки буде коштувати цей пристрій? Скажу відразу, приблизно $177.99. Але, як завжди, лише в обмежений проміжок часу – з 20 по 27 березня. Тож вже зараз по лінку з опису до цього ролику можете перейти на офіційний магазин бренду Blackview на AliExpress та покласти собі цей планшет в корзину. І коли буде ціна найкращою, якщо він вам сподобався, то замовите його. А якщо дивитися на його характеристики, про які детально я розповім далі, то в принципі конкурентів у даного пристрою небагато. Адже він підтримує до того до всього ще й стилус, який йде в комплекті. А також за ту ціну, яку я озвучив, покупець отримує чохол-підставку і захисне скло на екран. Я думаю, це дуже-дуже хороший бонус. Тож переходжу до характеристик планшету Blackview Tab 16. І починаю з корпусу. 11-дюймовий планшет запаковано в корпус товщиною всього 7,95 мм, а вага трішки більше, ніж 500 грам. Повні характеристики бачите перед собою. Як на мене, то його можна назвати навіть компактним. Щодо екрану, я вже казав, Full HD+, роздільна здатність і IPS-матриця. Так що на картинку, впевнений, нарікань у вас не буде. Щодо процесора, то виробник обрав для цього пристрою Unisoc T616, який видає 260 тисяч балів в AnTuTu, але це разом з оперативкою 8 ГБ та вмонтованим накопичувачем на 256 ГБ. І це при тому, що оперативку віртуально можна збільшити ще на 6 ГБ, тобто в сумі отримуємо 14, а внутрішнє сховище можна збільшити картками до 1 ТБ, тобто сумарно можна отримати 1 ТБ і 256 ГБ сховища під ваші дані. Фільми, документи, фотографії та багато іншого. Щодо фото, відразу скажу, що камер дві. Основна на 13 мегапікселів та фронтальна, яку ви зможете використовувати для відеодзвінків, на 8 мегапікселів. Відзнятий контент зможете відправляти з будь-якої точки планети, адже в планшеті є місце під 4G сім-картку. Ну а також є Bluetooth і, звичайно, що Wi-Fi, в тому числі на 5 ГГц. Тобто зможете дивитися відео у високій роздільній здатності, а екран це підтримує. До речі, забув сказати, екран має сертифікат пониження синього кольору, що найкращим чином впливає на ваші очі, якщо довго користуєтесь мобільними гаджетами. Так от, відео будете дивитись та ще й слухати через 4 вмонтовані динаміки. Це круто. І нагадаю, що вартість такого пристрою всього-то буде $177.99, але лише певний відрізок часу. На передпродажі з 20 березня по 27 березня, з 10 години по Києву по 10 годину 27 березня по Києву. Всю перераховану апаратну складову буде підтримувати батарея на 7680 мАч на годину. А працювати програмно буде під інтерфейсом DOCOMO Pi 3-ї версії, яка є налаштуванням над Android 12. Тож, якщо хочете планшет Tab 16 від Blackview зі знижкою майже в 50%, тоді лінк, де його можна придбати, в описі до цього ролику на офіційному магазині бренду на AliExpress. Поспішайте, уже зараз можна покласти пристрій собі в корзину, а придбати, як я вже казав, з 20 по 27 березня. Тоді ціна буде найкращою. Якщо залишилися питання по анонсу планшета Blackview Tab 16, задавайте в коментарях, обов'язково дам відповідь. Ну а з вами був Андрій та портал SmartphoneUR. До зустрічі! Але не забувайте ставити лайки цьому відео і підписуватись на канал, адже вже зовсім скоро на огляд до мене прийде новинка від Blackview Smart годинник, тож огляд його буду готувати, а ви готуйтеся до перегляду. Ну, а це вже точно все. До зустрічі!